І по окупантах, що розташовані в Кринках на лівому бережі, ефективно працюють наші дрони. На цих кадрах, які ви зараз бачите, видно, як наш дрон «Камікадзе» влітає в ворожу машину-буханку. При цьому зверніть увагу, розгледіти ворога важко через щільну засадженість місцевості деревами. Але наші пілоти все бачать. І окрім того, ворожі сили розміщуються ще й в будівлях, але там їм так само спасу немає. Прилітає і туди. Це відео роботи підрозділу ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ронінум».